В Івано-Франківську відчинні двері додаткові субсидійні відділення. Наразі підрядники впорядковують приміщення по вулиці Воїнів-Інтернаціоналістів. Дане відділення, кажуть, в соцзабезі буде призначено виключно для надання широкого спектру субсидійних послуг. Для зручності відвідувачі тут розташують три профільні сектори: прийом документів, видача результатів та консультації. Це дасть можливість обмежити черги, стверджують голова умдепартаменту, а також оперативно надати всі необхідні послуги субсидентам. Вона собі зможе тут прийти, її можуть підказати, її можуть подивитися, перевірити саме основне ці документи, бо дуже багато людей старшого особливо покоління, вони десь може не добачають, може десь неправильно розуміють, що там написано, і дуже великі помилки роблять в тому. Заповнені декларації і заяви. Через те, ви бачили той зал великий, ми там зможемо спокійно, без тисняви, без витрачання нервових клітин лишніх, зможемо з людьми працювати, зможемо їм радити, зможемо спокійно, знову ж таки, оформляти ці всі довідки. Задля підмоги в профільному департаменті соцполітики в мікрорайонах міста запрацювали міні-ЦНАПи. Ще один центр надання послуг – Пасічний на завершальному етапі. Тут в робочому режимі працюватимуть представники комунальних служб, а також фахівець питань субсидій. Люди тут будуть отримувати всі послуги, які надають наші ці організації по мікрорайонах міста, і їм не потрібно буде їхати вже в центр, а тут на місці вони близько, вигідно і зручно, вони тут на місці все можуть оформити, всі документи. До міні-ЦНАПів із субсидійними питаннями щодня звертається близько сотні відвідувачів. Найбільший наплив людей спостерігався впродовж осінньо-зимового періоду. Наразі мешканці міста намагаються упорядкувати свої будинкові книги для повторного перерахунку субсидій. Не розуміють оплату за комунальні послуги. Це вони дуже путаються між тими нормами, які даємо на там, особливо коли є велика кількість людей в сім'ї, а використання, фактичне використання в них набагато менше. От тоді вони починають, то деякі служби їм говорять, що зливайте воду чи щось, випалюйте газ, щоб було, бо вам інакше субсидії не буде. Найбільше таке. І деколи звертаються про заборгованість. Хоча це зовсім не наше. Мені то зручно, я рядом живу. Перерахунки за цього не приходять, виписки. Так, ясно діло, ходити десь в газконтору, хто знає, подає, а тут. У складі фахівців муніципальної інвестиційної компанії додатково будуть також соцпрацівники. Їхні робочі місця розмістяться у всіх консультаційних центрах МІУКу. Ми зараз розводимо субсидії, тобто виносимо з вулиці Грушевського на вулицю Воїнів-Інтернаціоналістів, і там буде облаштований центр субсидій, такий центральний центр. Таким чином ми робимо все, щоб максимально людина отримувала необхідні послуги і не було тих черг, які, на жаль, ще є у місті Івано-Франківську щодо отримання субсидій чи отримання тих же інших послуг. Таких заходів Івано-Франківська мерія вживає задля розвантаження від черг центрального відділення соцзабезу. Відкриття міні-ЦНАПів заплановано на середину весни. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на Вежі.